Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу озвалися деякі з книжників і фарисеїв і кажучи: «Учителю, хочемо від Тебе бачити знамення». А Він у відповідь їм сказав: «Лукавий і перелюбний рід шукає знамення, та знамення не буде дано йому, хіба лише знамення пророка Йони. Адже так, як Йона був у чреві кита 3 дні і 3 ночі, так буде син людський у серці землі 3 дні і 3 ночі. Мужі нінівійські стануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Ось, брати і сестри, сьогодні чуємо дуже сильні слова Ісуса. Особливо, коли Він говорить, що цей лукавий і перелюбний рід шукає знамення, та знамення не буде дано йому, хіба лише знамення пророка Йони. Ось маємо цю ситуацію, в якій приходять до нього фарисеї, книжники, ці найбільш вчені люди, скажімо так, ті, які знаються, розуміються на цих всіх пророцтвах, які знають ці книги Божого закону, яке теж і говорить про Ісуса, цього Спасителя. Вони приходять до нього, мають перед собою Ісуса і хочуть випробувати його, запитуючи про цей знак. Щоб він дав такий знак, який вони хочуть, на підтвердження того, що Ісус є справжнім Спасителем, на якого цей народ Ізраїла чекає. І ми можемо, читаючи цю Євангелію, взагалі ціле Святе Письмо, можемо підходити до Божого Слова в такий спосіб, що, маючи перед собою цей текст і дивлячись на ці ситуації, які трапляються Ісусові, коли Він сперечається з фарисеями, з книжниками, коли вони дають свої аргументи, Ісус якби відповідає їм, ми можемо дуже швидко осуджувати, що ці фарисеї – це люди, які підступно хочуть зловити Ісуса на якомусь слові, бо це, зрештою, це була їх, скажімо, робота, і хочуть його убити, щоб позбутися того, який мішає в їхньому, скажімо, бізнесі. І ось ми осуджуємо їх, дуже часто не беручи під увагу того, що ми, як сучасні люди, ті люди, які приходимо щонеділі до костелу, на Божу службу, на Євхаристію, коли ми сідаємо в перших лавках в костелі, маємо гарні складені руки, ми вважаємо себе за цих найбільш справедливих, праведних, побожних християн і не думаємо про себе, не вважаємо себе як цих книжників, фарисеїв. А ось тут проблема, знаєте? Не тільки ви, але ми, як ті по цій стороні вівтара, ми теж не відрізняємося, хоча минуло вже більше 2000 років від цього моменту, то ми так насправді, як оцей новий народ Ізраїла, ми взагалі якось не відрізняємося від них. Ми теж підходимо до Ісуса в такий спосіб, що щоб ти показав мені, що ти є всемогутній, дай мені якийсь знак. Але знак не такий, як і ти хочеш, але так, як я хочу, щоб це було підтвердження моєї совісті, мого егоїзму, що насправді ти є Бог. Подумайте, чи ми не хочемо такого знаку сьогодні, коли так багато наша країна переживає, багато терпіння, багато страждання, коли читаємо, слухаємо, що наступні ракети, що росіяни обстріляли якісь місця в Україні. І тоді ми запитуємо: Боже, де ти є? Чи ти існуєш? Чи ти є? Як ти є, то покажи якийсь знак, щоб ми повірили, що ти є з нами, що ти є з Україною.
І ось тут виникає проблема, що ми перестаємо довіряти Богові. Чому? Тому що ми хочемо давати Ісусові, вимушувати на ним, щоб він показав знак, який ми хочемо. А ми, як ці сліпі люди, не бачимо цих знаків, цих знамень, які він вже дає нам. І ось цей знак, який повторюється, якого ми не бачимо, це є знак цілого народу українського, всіх нас до навернення. Нам треба всім навернутися. Це означає, щоб поміняти мислення, покинути гріх, а обрати Бога. Ми можемо гарно виписувати на білбордах і так далі, що Бог є моїм спасителем і так далі. Але це на білбордах. Якщо ми цього не маємо в нашому серці, в нашому житті, як наша країна не буде обирати Бога, і як ми насправді не забажаємо навернення, то будемо, на жаль, далі страждати. Далі переживати це все, що відбувається. І нас це буде розривати. Буде ще більше сліз, буде ще більше терпіння. Якщо ми, якщо наш народ, починаючи від президента, від цього уряду, як вони не навернуться, не захочуть прийняти Божого закону, Божої любові, то будемо страждати. Це є, Бог посилає нам знаки, але ми їх не хочемо побачити, тому що ми хочемо бачити те, ці справи, які ми хочемо вимусити на Богові. І ось так насправді, дивіться, що Ісус тут в цій Євангелії, він не відмовляє фарисеям того, що він не буде давати їм знаків цих знамень. Він буде давати. Він не відмовляє їм, не відмовляє цьому народові і не відмовляє нам, тому що він дуже добре знає, що нам ці знаки, ці знамення нам потрібні до того, щоб побачити Бога в своєму житті. Тільки що, так як я сказав, тут є одна проблема. Ми хочемо вимусити на Ісусові, на Богові, щоб він об'являв такі знаки, знамення з небес, які ми хочемо. А ми не бачимо того, що вже є, тих знаків, знамень, які Бог посилає нам вже сьогодні, вже зараз. Так як ми ці люди, які не бачать, які сліпі, не бачимо, бо ми не хочемо того, бо це не по наших думках. Але Ісус заповідає цим фарисеям, що буде знак. Буде це знамення. І воно вже незабаром відбудеться. Це буде знак Йони. Тоді, коли Ісуса розіпнуть на хресті, коли він буде вмирати, коли він буде спочивати у гробі, а третього дня він воскресне з мертвих. І ось це буде найбільший знак, який може Бог дати цьому народові. На підтвердження того, ким був Ісус, що він приніс з собою на землю. Але, на жаль, ті люди цього не зрозуміють. Вони будуть вважати, що його апостоли, учні Ісуса викрали його тіло з гробниці, що десь забрали. І ми, як цей народ Ізраїла, і ми, сучасні люди, не хочемо бачити знаків, які Бог посилає нам. І нам треба нарешті якось зрозуміти, прийняти до свого життя один важливий факт, що Бог дає тобі і мені знак. Він дає нашій сучасній, страждаючій Україні знак. Але не такий, як ти чи я ми хочемо. Але він вирішує, який знак це має бути. Для зміни нашого життя, для підтвердження, що він є поруч з нами в наших стражданнях, в наших сльозах, в тим, в чим ми переживаємо. І, може, варто сьогодні, щоб кожен з нас зробив такий добрий рахунок сумління і подумав, як ми підходимо до нашого Спасителя? Що ми хочемо від нього
вимушувати? Чи ти вимушуєш на Ісусові те, щоб Він робив те, що ти хочеш, чого ти бажаєш? Кажучи про ці знамення. І особливо, коли ти бажаєш, ти вимушуєш від Нього те, що ти хочеш, а не бачиш того, що Він вже тобі посилає. Це є... треба взяти себе в руки і насправді відкрити очі, щоб побачити те, що Він вже дає нам. І для того сьогодні, на початку цього робочого дня, робочого тижня, в понеділок, в черговий день війни, ми молимося за заступництвом Святого Духа, щоб Він прийшов, приніс нам світло, щоб допоміг нам відкрити очі, наші серця, вцілих нас на те, що Бог дає нам. І щоб ми повірили в Нього. Не тільки на цій основі, що будеш робити, що я хочу, чого я бажаю, бо тоді такий підхід до Бога – це неадекватний підхід. Як ми тоді можемо взагалі, ну це, навіть не знаю, як маю це назвати, такий підхід до Бога Всемогутнього, диктувати Йому, що Він має робити. Він є моїм Створителем, Він створив мене, Він дав мені життя. Я буду Йому диктувати, що Він має робити для мене, щоб заспокоїти моє прагнення. Він буде робити, але не так, як я хочу. Бо Він бачить інший шлях для мого життя, кращий, де Він хоче попровадити мене в радості, щоб бути щасливим. Але я за всяку ціну я хочу обирати то, що я хочу. Тому, щоб ми зробили сьогодні такий добрий рахунок сумління, совісті, і подумали, як ми підходимо до Бога, до нашого Спасителя, як ці фарисеї, щоб на кожному кроку, зустрічаючи Ісуса, вимушували на Ним якогось, якийсь знак, якесь чудо, а при цьому ми не бачили того, що Він вже для нас робить. Тому просимо сьогодні Святого Духа. Святий Духу, прийди до нас. Прийди до наших сердець, до нашого життя, до нашої страждаючої України. Розсвітли серця дітей Божих. Від всіх тих, починаючи від президента, по цілий уряд, про цих наших єпископів, про всіх нас, християн, дітей Божих. Щоб ми бачили, що Ісус, що Бог є біля нас. В наших сльозах, в нашому стражданні. І Він посилає нам знаки до того, щоб нас укріпити, щоб нам допомогти, щоб ми повірили, що Він є Спаситель, що Він є Всемогутній, що Він не залишив України, що Він є поруч з нами. Просимо Тебе, Святий Духу, прийти і допоможи нам перемінити наше життя, щоб ми не були, як ці фарисеї і книжники, а були справжніми дітьми Бога. Про це просимо Тебе. Амінь.